2016 рік. Кіноконцертний комплекс приймає рішення брати участь в бюджеті участі. Ну що нам для кіноконцертного в першу чергу потрібно? Ми так подумали, що наші старі конструкції, які дерев'яні були, які працювали, служили місту Славутичу 30 років, вони вже, м'яко кажучи, не актуальні, да, були. Ну що ми можемо зробити? І повинен бути якийсь один рекламний простір. Ми думали, але в 2016 році нічого цікавого більше не придумали, як зробити LED-екран. LED-екран для того, щоб висвітлювати загальноміські заходи, показувати інформаційні різні довідки, попереджувальні якісь цікаві фільми. Документальний, інформаційного характеру для того, щоб для славучан. Ну і, до речі, додаткове освітлення для площі. Тому ми всіми силами кинулися на цей проект. Думали, що це буде дуже легко. Було нелегко. Тоді це був великий наш проект. 150 тисяч він тоді стоїв. Екран ми купили, по-моєму, 147 тисяч чим-то. За свої кошти ми робили металеві конструкції, щоб кріпити. За свої кошти ми брали кабель, тому що треба було провести його. Потім за свої кошти ми розуміємо, що треба козирьочок це зробити. Ну і, звичайно, людський ресурс. У нас же немає техніка, який повинен обслуговувати це. Дмитрій Валентинович, майстер на всі руки. Ну що, Діма, тобі потрібно все це зробити самостійно. Може, згадаєш сам момент голосування, чи важко було, чи Славутич підтримав? Ідея була нормальна, ми її, в принципі, реалізували, швидко навчились всьому, як його обслуживати, як робити. Єдине, звісно, що просто так нічого не береться, тому фінансування воно має бути. Ми сподівалися, що ми зможемо з його допомогою хоча б трохи грошей заробляти, хоча б для того, щоб обслуживати його. На сегодняшний день этот вопрос пока не решен, но я надеюсь, что мы его решим в ближайшее время. И, в принципе, будем дальше развивать эту идею, тем более, что мы и звук к нему подключили уже. Даже элементарно какие-то была такая идея, и футбольные матчи показывать. Вообще, сейчас, особенно когда карантин, было бы неплохо, если бы какая-то информация идет, люди стоят на площади, смотрят, то есть издали он даже так в вечернее время неплохо показывал. Ну и такие, дуже классно, такая штука, не помиляется той, кто ничего не робит. Треба брати участь завжди, тому що, скільки б скептиків не було, потрібно. Все потрібно для міста робити. Тому що ми в цьому місті живемо і хочемо жити. І місто класно. Тому всі беріть участь в проєкті. До речі, в цьому році наші музиканти хочуть взяти участь в проєкті. Технічна база, тому що все вже застаріло і треба поновлювати. Може, Славутич підтримати. Ми сподіваємося, що підтримують. У нас наш гурток – це 3D-моделювання в програмі Blender. Почалося все у 2017 році. Починали з того, що спочатку діти приходили зі своїми ноутбуками, але, звичайно, що це незручно таскати їх з собою. Тому було написано подано проєкт бюджету участі «Три кроки в 3D-простір». Метою було придбання, я розуміла, що цільова аудиторія проєкту невелика, бо то була перша спроба, одна група, і це були тільки зацікавлені діти, які навчалися, і, звичайно, їх батьки. Я розуміла, що ми не зможемо багато голосів зібрати, тому це був малий проєкт, але краще хоч щось, щоб було, з чогось треба починати. То це був проєкт малий, тоді вартість складала 50 тисяч гривень, і було придбано на ці кошти три, достатньо потужних для програми комп'ютери. І ще залишились кошти на проєктор. Ми ще маємо проєктор, тобто можемо якісь відеоуроки демонструвати. Зараз у нас шикарний кабінет. В 2019 році звернулися до Новарки. І дуже їм вдячні, що вони змогли віднайти таку можливість. Вони надали нам меблі, тобто столи і стільці, за якими зараз працюють діти. Вони в нас з'явилися завдяки Новарці. Сучасно облаштований, сучасне обладнання, меблі. І працюємо, діти вивчають 3D-моделювання, можуть створювати моделі, які можна роздруковувати на 3D-принтері. Можна створювати анімацію, 2D-анімацію, 3D-анімацію, будь-які спецефекти. Є вже діти, які багато чого змогли досягти, вони зацікавлені, вони і вдома займаються, і знаходять джерела
на Ютубі, особливо коли був карантин. Тобто мені приємно, що ця ідея була сприйнята як і місцевою владою. Тобто діти можуть займатися, мені здається, що і сучасно володіти сучасною професією в сучасних умовах. Сіті-квадрат зараз у дії. Якщо пригадати, з чого все починалося? Ви знаєте, ви пам'ятаєте, і славучани пам'ятають, що ця територія квадрату, вона довго не використовувалася. І тільки завдяки громадському проєкту участі зробилось так, як зробилося. Я думаю, так, романтично, яскраво. А що саме головне, що це стало таким простором, арт-простором для творчого спілкування. І взагалі територія для знайомства. Якщо навіть ти хочеш усамітнитися, ти можеш за чашечкою чаю чи кофе це зробити. От. Тому ми дуже раді, я думаю, навіть славучани, що у нас з'явилася така територія, де можна ціле літо проводити заходи і в теплу року пору. В цьому році пройшов такий цілий цикл заходів під назвою «Мистецьке літо в сітій квадраті». Зараз осінь, зараз програми йдуть осінні. От. Діти люблять його завдяки активного підприємця Сергія, який тут також смачно може пригостити. Якщо згадати і пригадати, чи складно було це проштовхнути, аби славучани повірили в цей проєкт? І зараз, що можете сказати славучанам, аби чи беруть вони далі участь у цьому, вірити в ці проєкти чи не вірити? Я вважаю, що це для міста, це великий шанс в будь-якій сфері. От якщо соціально активні славучани, а ідей море. От, не бояться трішки потратити і свого часу особистого на написання проєкту і на те, щоб люди його підтримали. От, це я вважаю, що дуже велика користь для кожного з нас і для міста в цілому. Бо я прямо закликаю всіх небайдужих славучан, щоб вони писали проекти. Є шанс виграти і є шанс обновити, зробити щось новеньке у нашому рідному Славутичі. Іван, доброго дня. Мешканці Славутича дуже цікавляться, на якому етапі зараз йде розслідування та судова справа щодо вбивства Юрія Булата. Доброго дня, пані Надія. Зараз слухається справа, продовжується слухати справи в суді в Ужгородському. Зараз стадія – це дослідження доказів сторони обвинувачення. Досліджуються і письмові докази сторони обвинувачення, відеозаписи. В минулому судовому засіданні дослідили відеозаписи слідчих дій, які були проведені на стадії досудового розслідування. Ще до стадії допиту свідків ми не дійшли, і ще, не знаю, будемо дивитись, як буде рухатись справа, тому що не все від нас залежить, і суди завантажені, а ускладнює справу, розгляд справи, той факт, що склад суд слухає у складі колегії суддів, тобто троє суддів. А наразі, чи є можливість бути присутнім родичі, чи тільки, чи засідання, як, в якому режимі вони зараз відбуваються? Загалом судовий розгляд є відкритим. Єдине, що зараз в суді діють обмеження, як, власне кажучи, і в інших судах, обмеження пов'язані із карантинними заходами, саме на відвідування вільних слухачів у судових засіданнях. Тому судова охорона запускає до приміщення суду лише учасників справ. Вільних слухачів наразі не запускають. Добре, дякуємо за розмову. Тримайте нас у курсі. Будемо слідкувати за ходом справи. Славутич, привіт! Доброго дня, дорогі гості, дорогі групи підтримки наших чарівних учасниць. Доброго дня, шановне журі, наші дорогі організатори і всі, хто долучився до нашого благодійного заходу. Я нагадаю, що захід у нас благодійний. Чи учасниці вже за лаштунками, вони надзвичайно красиві, сміливі і відчайдушні. І я не знаю, як ви будете їх оцінювати, тому що всі вони дуже гарні і всі вони принцеси. Як підтримуєте, так і ви. Сонце нам сяє, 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 сяє. Сонце нас сідає.
Зачем девочкам носить платье? Вот так вот. Що потрібно їсти, аби залишатися стрункою, аби фігура виглядала гарно? Треба їсти немного сладкого. Немного. Анечка, скажи, пожалуйста, какой манікюр лучше? Классический френч или яркий со стразами? Мне нравится мамень и френчик и зелёный. Отлично, нравится. Локация нравится и мероприятие супер. Пришли поболеть за девочку, с которой дочка ходила в садик вместе. Какой номер? 9. Надя Рудченко. Мы за нее болеем, да. Прекрасно, весело, замечательно. Обязательно скажи, да? Ну, если сделают для мальчиков, будем участвовать. Да, нравится очень. Может, ты уже выбрала девочку, за которую болеешь? Конечно, выбрала. У меня две племяшки участвуют. Кого еще нужно однозначно такие мероприятия? Во-первых, новые знакомства, и как-то дети объединяются, начинают дружить между друг другом. И, ну, и в общем, такая, скажем так, выход родителей, чтобы они немножко проветрились. Поэтому нужно обязательно. Что можно пожелать маленьким девочкам и организаторам? Ну, маленьким девочкам победы, чтобы у них было больше уверенности. А организаторам, ну, чтобы, по крайней мере, раз в квартал были такие мероприятия. Да, конечно, на свежем воздухе. Классные, очень красивые у них наряды. Мы тут болеем за нашу подружку Анюту Сыржик, поэтому все нравится. Уверенности, побед, продолжение, чтобы такие конкурсы в нашем городе проходили почаще. Мы тоже хотели бы участвовать, но мы немножко не успели. А вашему питомцу нравится мероприятие? Конечно, нравится. А чем ему нравится, как вы думаете? Она же у нас девочка. Мы только подошли, но это очень хорошее мероприятие для нашего города сейчас. И дети рады, и родители рады. Все нравится. Локация очень интересная, просторная, светлая, красивая. Много очень места. Все красиво помещаются. Никто не кучкуется там кучками. Детки чудесные. Платья шикарные. Есть ли фаворитка? Есть. Ну, просто нравится. Очень прикольная, интересная девочка. Мы участвуем, поэтому очень волнительно. Да, очень. Скажите, вы долго готовились? 2 недели точно. Хочется, чтобы она быстрее закончилась. Организаторы супер молодцы, все подготовили, наряды готовы. Как бы, ну, мне нравится. Посмотрим, как готовим к тому, что победа не главное, главное участие. Атмосфера прекрасная. Погода замечательная, настроение супер. Очень весело. Локация нравится, не хватает маленькой сцены, я думаю. Вообще я болею за всех. Они же такие маленькие, чудные. Они все чемпионы. Я думаю, что вообще, в принципе, любое мероприятие нужно городу. Все, что... Любая инициатива наказуема, конечно, но она должна быть. Ну, отлично, атмосферно, по-моему, и по аплодисментам и по настроению людей. Мне кажется, все понятно. Да, я тут много кого знаю, не буду говорить, кто фаворит, потому что тут есть мои ученицы и не одна, поэтому я болею за всех. Знаем, что у тебя обычно девочки твои поют и очень талантливы сегодня. Какая их задача здесь? Сегодня, ну, моя задача, это я пришла, у меня будет пара танцевать моя маленькая, да, и Варвара будет петь, представлять рыжевую пантеру. У тебя все получится, то самое чувство, я каждый.
бы не Татьяна Губа, ее платье, которое она предоставила деткам полностью бесплатно, я бы ничего не смогла сделать. И на самом деле мамы и организаторы тоже, они столько трудов уложили. Милине, она хореограф, она тоже как волонтер выступила. Потом, ну, Лариса Масли подключилась, она даже ночью отвечала, когда что-то надо, помогала. А Камила Алиева приехала с Чернигова со своей группой поддержки. То есть на самом деле это весь город все сделал. Все по чуть-чуть сделали. Это необходимо городу, потому что когда я сделала маленький опрос, то сразу записалось за ночь 24 человека. Понимаю, что это надо делать. И это необходимо. Детки, они маленькие, это красота, это наше будущее. То есть у нас будет скоро мисс «Молодая мама» Славутич. Агенция регионального развития помогла, культура помогла, да, Дима Передний. Ну все, правда, я даже боюсь кого-то забыть. Особенно мне понравились спонсоры наши. Арива сразу, мы в последний момент написали им, они сразу выдали деткам подарки всем одинаковые. Девочки шариками тоже, они все готовы, дали, то есть, чтобы все было классно. Аква тоже девочки выдали сертификаты. Даша Мельника, она тоже с детками, арт-терапии, она тоже помогла. Социально-психологический центр подключился, распечатал все, что надо было нам. Он даже визажист Тамилу накрасила, попросили. Ну, мне так очень приятно, что весь город сгруппировался и сделал. На самом деле все детки красивые, это больше такой парад детской красоты, детского творчества, чтобы мы не засыпали в ракушке своей, чтобы мы двигались, раскрывались, развивались. Я очень рада, что мамы к этому относятся творчески, все достаточно позитивно настроены. И вообще, я очень горжусь нашими жителями города. Все очень сгруппированные, все очень дружные. Это просто танец. Дякувати всім дівчатам, ви були дуже гарні, ви такі артистичні і взагалі це дуже круто, що ви захотіли прийняти участь у такому конкурсі. Я бажаю вам подальшому лише перемог, перемог і ще раз перемог. Розкажи, будь ласка, де ти береш оце натхнення в нашому місті? Натхнення в нашому місті – це природа, це воздух, це наші діти, це наші беременні мамочки, які входять. І я була в Києві, ви знаєте, чого не вистачає? Мамочек с колясками, их почти не видно, они во дворах, они там где-то на площадочках, а у нас они попадают, вот ты идешь и видишь, она с животиком, я думаю, ой, у нее будет малыш, и я обязательно сотворю для него чудо, платье и красивый аксессуар. И это самое большое наткнение в нашем городе. Всем добрый вечер, рады, что нас сюда пригласили сегодня, очень приятно видеть ваш прекрасный город. Сама организатор знает, что это. Большая благодарность организаторам, вы большие молодцы. Большая благодарность родителям за прекрасных детей. Действительно было очень сложно выбрать. Дети невероятно красивые, милые. Это было действительно очень сложно. Но каждая, кто сегодня здесь выступала, достойна. Поэтому давайте еще раз поаплодируем нашим участникам. Давайте всі цю красунь побачимо, поаплодуємо, ми поаплодуємо дуже батькам, які трудилися, які переживали за них. Ну, а нам було дуже важко, тому що вони дуже класні. Всі, вони всі принцеси, всі.